Кошенята, попліткуємо. Сьогодні продовжуємо рубрику розбору релізів наших артистів в період повномасштабного вторгнення. І спробуємо зрозуміти, чому Настя Каменських падає в баганюку обличчям в прямому сенсі слова і цього не розуміє. Тож мушуйте зручніше набирати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ох, сьогодні будемо проходитись по фактами. Не будемо багатослівними, а конкретика. Чітка конкретика, чим займалася Настя Каменських в період повномасштабного вторгнення. Які ляпи, скандали, релізи порівняємо з тим, що було до повномасштабного. І в такий спосіб проведемо паралель. Тобто буде видно зі сторони, як змінилася Настя, в який бік і чому її зірка більше не сяє. Це щось новеньке, цікавеньке для нашої спільноти. Стараюся, любі мої, стараюся, кошенята, задля вас і для вас. Отже, Настя Каменських. Ну, як я вже казав, відбираю три найуспішніші композиції артистки до початку повномасштабного вторгнення згідно кількості переглядів музичних відео на YouTube. А найпопулярніша, найуспішніша композиція усіх часів народів, а точніше в кар'єрі НК, звичайно, що це «Елефанте», «Гіганте». Кліп набрав понад 170 мільйонів переглядів. «Попа как у Кім» – 72 мільйони переглядів. І «Красне віно» – 39 мільйонів переглядів. Слід зазначити, що на відміну від Олі Пошлякової, Настя Каменських була тим артистом, який випускав україномовну музику ще до початку повномасштабного вторгнення. Проте, якщо проаналізувати, ми з вами зрозуміємо, що здебільшого ці позиви були не пов'язані із бажанням щирої українізації, а виключно пісні писалися під рекламні інтеграції золотого віку, бренду якого є обличчя Настя Каменських. Ну, тобто українською мовою Потап і Настя робили пісні для Насті, задля комерції. От і все. Я вважаю, що потрібно на цьому наголосити. Далі, наступний цікавий момент. Що стосується ніші НК. Єдиною конкуренткою Насті була Мішель Андраде. Але Настя зробила усе, що в її руках, ногах і не тільки, можливе і неможливе, аби Мішелька не засяяла так яскраво. Тому що Насті конкурентки не потрібні. І от ця латиноамериканська діва, яка вирішила, що саме Spanish Music буде затребуваною в українському сегменті, в якомусь сенсі воно спрацювало, ось ці дурнуваті пісні, гіганте, елефанте. Так, заїдаючи мотив, і до повномасштабки це виглядало органічно. Яскрава брюнетка, яка виглядає спокусливо, яка рухається в вайбі латино-стайл. І це непогано. На корпоративи замовляли, гроші заробляла. Вона обрала шлях фітоняшки, показуючи, як вона трансформувала себе, який вона проробила величезний шлях, аби схуднути. І в цьому сенсі, Настю, тобі величезний респект. Ти справді пройшла досить складний шлях, тому що робота над своїм тілом – це одне із найскладніших, що може бути в цьому житті. Ну реально, об'єктивно. Тим паче, якщо в тебе є генетична схильність набирати вагу. Це завжди вирок, це завжди виклик. Тому тут, Настюха, повний респект і повага до тебе. А Настя завжди була поверхневим артистом. Вона ніколи не була про якісь головні цілі, про якісь соціальні важливі проєкти. А на відміну від Насті, та ж Віра Брежнєва, слід зазначити і згадати, що Віра, вона представляла інтерес організації по боротьбі з ВІЛ-інфекцією. Ну, тобто Віра взяла високу планку. І тут теж молодчинка. Настя набагато все простіше. Виступала, співала, щось вдавалося, щось ні. Деякі релізи провалювалися, але здебільшого все працювало на ура. Тому що гроші вкладалися шалені. В релізи, саме в рекламній інтеграції. Тому кліпи мають мільйони переглядів. І навіть найпровальніші релізи, там ви не знайдете
відео, на якому менше мільйона. Ну, тобто, ніби все окей, кар'єра складається, і от починається повномасштабне вторгнення. І якими були релізи вже після 24 лютого 2022 року? Теж пройдемося по абсолютним фактам. На початку повномасштабного Настя Каменська записувала відео сліз, як вона там страждала, зверталася до росіян з Іспанії. Через деякий час повернулася в Україну і дає інтерв'ю Аліні Доротюк. І тут починається. Я ніколи в житті не буду співати пісні російською більше, тільки переклад. Потап, Льоша, ну поки що не зміг приїхати, але він там займається теж важливими справами, збирає мільйони, мільярди для України. Після цього інтерв'ю розпочинається шлях чорної мітки в житті Каменської. Ну, по-перше, Настю, не потрібно обіцяти того, що ти не здатна виконати, як мінімум, мовне питання. Настя сказала Аліні, що вона ніколи не співатиме російською. Виїздила в Америку за кордон і там співала на корпоратах російською. Ну, типу, Настя, серйозно? Далі, скандал про розлучення. Це ми з вами зливали, це наших рук справа. Ми розповідали, що Насті Потап зрадив з дуже близькою людиною для Насті. І ви розумієте, про кого йде мова? Угу. Потім скандал з гіввеєм. Де Настя анонсувала, що ми збираємо для ЗСУ, і там якось так виходить, що Настя заробляє набагато більше бабок з цієї історії, чим сама допомога для ЗСУ. А це ніхто не забув. Ну і найгучнішою вишенкою на торті у Насті це інтерв'ю для Марії Єфросиніної, де Настя явно була під чимось ось так, судячи з усього, не стверджуємо. Тому що вона настільки була неадекватною, що навіть виникає питання, дівчинко, а що з тобою взагалі таке, куди ти улетіла? Ну, окей. І от перший реліз з'являється у Насті Каменських після 24.02 «Я Україна». 1,4 мільйони переглядів. Справжній крик душі. Неймовірно чесна пісня і єдиний трек, якому я вірю. От правда. Дуже сильно і в мене прям сльози, от коли я слухаю цю композицію. Ком в горлі, я не можу її переслуховувати, бо мене відразу тригерить до 24.02. І от здавалось би, що Настюха молодець, все буде чудово, молодчинка. В правильному руслі йде. А паралельно майже з кожним релізом супроводжувались скандали, що заважало Насті сконцентруватися на музиці. Але причиною скандалів була сама Настя. Відповідно, тут питання тільки до неї та її команди. Ну, просто супер. Я вже мовчу про людей, які працюють в її команді. От одна із представниць її NK-тім взагалі загубила гонорар, коли вони їхали в поїзді з Польщі. Тобто Настя виступила, заробила гроші, а її представниця ці гроші губить, тому що і заснула, і не зрозуміла, а хто що і як витягнув. Сумно, тут я тобі Настю співчуваю, але ж ти не звільнила цю людину, ти далі з нею працюєш, окей. Твоя справа. А потім виходить реліз «Коли мене війна». 5,7 мільйонів переглядів. По цифрам непогано. Найуспішніша робота Насті від початку повномасштабного. Реально хороша композиція. Можливо, приспів він дещо примітивний, але запам'ятовується, хочеться прослуховувати. І ти розумієш, що «О, прикольно, я це додам у свій плейлист». Потім дістає Настя із загажника, як то кажуть, композицію «Кришталь». 1,9 мільйонів переглядів. Це відео було відзнято ще до початку повномасштабного, лежало на полиці. І, як я вже розповідав в плітках, справа в тому, що Настя так шквариться нині музично, тому що нові пісні не пишуться. Це все дістається із загажника. Тому що Потапу там менопауза творча, у Насті теж. І от що є, що не збирали, те і випускають. І воно не в контексті нинішнього часу. Після «Кришталю» з'являється «Душа» – 1,2 мільйони переглядів. Абсолютніший фейл, тому що прохідна робота, не викликає ніякої цікавості, не запам'ятовується, теж не хочеться додати у свій плейлист. І потім назріває EP-альбом «Переклад російськомовних хітів». Тотальніший провал з однієї простої причини. Настільки неякісно, настільки кривий переклад українською, що ти слухаєш і просто крінжуєш, і думаєш, о Боже мій, як я це слухаю, чому, і чому в мене вуха такі червоні, розумієте? От просто не допрацювали, просто халтурна робота, зробили це, вибачте, на от'їсть.
тому що так вимагає суспільство. Ну, типу ж, неправильно зараз співати російською, треба якось відповідати запитам. І от Настя зробила таке одолження. От інакше не скажеш, тому що русизмів там було дуже багато. А перегляди, ну, теж не камільфо. Далі у нас сяйво з Асоль. Точніше, співачкою своя. 973 тисячі переглядів. З точки зору аналітики, абсолютніший провал. Навіть мільйону переглядів немає. Був гучний скандал. Адже йшла мова про те, що Потап у свій час до повномасштабного взяв величезну суму грошей, там понад 200 тисяч доларів. Ходили чутки в кулуарах. І багато хто з наших колег це підтверджував. Ну, говорив, що так, це правда, просто всі бояться, не хочуть, якось незручно там перед Асоль про це говорити і так далі, і так далі. Взяв шалені бабки за ребрендинг, щоб назвати Асоль тепер своя, а композиції вони не запустили в роботу, тому що розпочалося повномасштабне, і потім Потап за кордону каже, а давайте ви зробите дует з Настею. І вони записують цей дует, своя говорить, що ой, ми просто дружимо з Настюхою, Настя сама запропонувала, я погодилась. А ще й плагіат на Бійонсе з композицією Hello. Ну, а чого очікувати від творчості Потапа? Там плагіат на плагіаті. Взагалі, кар'єра Насті Каменська, чому вона вдало сиділа у своїй ніші, до речі, дуже важливий момент, про який я забув сказати. А окрім латинських рухів, ось цієї запальної музики, були запам'ятовуючі хуки. Улала, трулала, ад сосни, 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 попакаку кім, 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 я Аня Алхім. Розумієте? Тобто ніби і багато мозку не треба, щоб таке вигадати. А з іншого боку, з точки зору суперкрутого продюсера, який вміє створювати комерційний продукт. Адже комерція – це зрозуміла широкому загалу поп-музика. Здебільшого люди на корпоративах не хочуть думати про щось велике. Люди хочуть розважатися, танцювати, зажигати, віджигати під улюблені хіти. І де треба уц-уц-тиц-тиц стіль собачки. А в сяйві не було нічого. Ні хуків запам'ятовуючих, ні дорогого красивого відео. Тобто складається враження, що свою поюзали на багато-багато грошей. І все. І потім Настя Каменська, до речі, взагалі перестала спілкуватися з Асоль після цього дуету. Випустили композицію, потискалися на етери декілька тижнів, типу, зробили видимість промо. І все, співпраця закінчилася. Асоль, в свою чергу, спростовує інформацію, говорить, що ні, Потап не був моїм продюсером, він просто мені там творчо допомагав. Правда десь посередині, але наша спільнота точно знає цю правду, і ми в своїх випусках раніше вже озвучували. Так от. Згідно тому, що ходить в кулуарах, поюзавши Асоль на величезні гроші, Потап зник. Ну, в принципі, як раніше це і робив. І там можна скласти величезний список людей, які будуть скаржитись і казати, що Олексій Потапенко кинув мене на величезну суму. А зараз дещо про інше. Зараз ми говоримо про творчий шлях Насті. Я не розумію, чому тато Асоль не чеканув, не почекрижив яйки репера. Тому що, ну, продюсера, вибачте. Це, м'яко кажучи, не ок. Це величезна сума грошей. Але тут таке, між собою розберуться. Потім у Насті з'являється ще декілька абсолютно прохідних робіт, про які немає сенсу говорити. І тут НК згадує, що вона ж іспаномовна співачка. Вона, до речі, виступала на сцені з Black Eyed Peas. Вдумайтесь. Тобто на початку повномасштабного Настя ніби обрала правильний вектор і були шанси вийти на міжнародний ринок. Але чомусь жоден артист так і не зрозумів, як себе позиціонувати правильно, щоб справді стати світовим. Після цих проходних робіт з'являється композиція «Туйо», «Туйо». 1,5 мільйона переглядів. Повернення до коріння, як то кажуть. Але не спрацювало. Дуже мало переглядів. Нікому не цікаво. Відправляється в тур «Я Україна», як і Полякова в минулому році виступає в Палаці Україна. Зібрала цей Палац Україна. Міша Ясінський, продюсер Полякової, там просто дрочив на цю НК. Казав, яка вона феноменальна, о Боже. Її аудиторія залишиться назавжди з нею. Вона геніальна, вона крута. Настя генітальна. Її творчість генітальна була, є і буде. Настя – це проходняк. На кого розрахована її музика на сьогоднішній день, я не знаю. Треба бути тепешкою, щоб слухати на повному серйозі Настю Каменську. Ну окей, кожному своє. Після цього з'являється композиція «Не облиш мене». 370 тисяч переглядів. Ліричний проходняк. 370 тисяч переглядів на фоні 170 мільйонів переглядів «Елефанти до повномасштабки».
це небо і земля. Так ви скажете, от під час повномасштабного українська мова, все змінилося, зменшилась кількість слухачів, тому що російська мова була більш універсальною. Ну так це сприймалося раніше. Ну подивіться тоді на цифри Казки Плакала, подивіться на Злату Огнєвича Шумея, на цифри Як Так, на цифри Коли, на цифри Джері Хейла, Альони Альони, Калуша. Ну, список просто величезний, і там по 20, 30, 40, 50 мільйонів. Чомусь іншим артистам українським не заважає збирати такі охоплення, співаючи виключно українською. Знаєте, було б бажання правильно розпушити свій реліз. Виходить кліп на нашумівшу композицію «Молоко». 1,5 мільйона переглядів, тобто теж ні про що. Це повне повернення до «Елефанте» по візуалу. Здавалось би, ну, так, картинка в стилі НК, але соціум змінився, запит інший. І для людей побачене і почуте – це крінжатіна. І люди в коментах писали: «Боже мій, Настю, зупинись, куди тебе несе? Навіщо ти це лайно випускаєш?» Настя, як дитина, знаєте, так принципово стає в позу і говорить: «Я не знаю, я вас не розумію». Це все заздрісники. І з високо піднятою головою йде далі. Ну окей, йди далі. І от зі свіжака у нас з'являється міні-епі, композиція Friday, 86 тисяч переглядів, і Кашаса, 3 тисячі переглядів за 11 годин. Знаєте, дуже цікаво, тому що Настя Каменська насправді крута вокалістка. Вона круто виглядає, як і Оля Полякова, якою теж галасійна. При цьому ми бачимо повний регрес творчості назад. Настя, яка може співати серйозну лірику, не розуміє себе, не розуміє час, не розуміє свої відносини врешті-решт. І тому немає чіткої стратегії, а що ж співати, що донести глядачеві, коли ти сама не розумієш, хто ти, дідька, така. От хто ти, як людина, як особистість, а шлях, який ти пройшла, яким можна поділитися через творчість. Але ні, Настя на інтерв'ю Марії Просиніної показала, що я не про щирість, я ніколи не розкажу, що в мене на душі, тому що я зірка, я королева. Чи треба порахувати і подумати, хто там королева ночі, Полякова чи Настя Каменська? Тому що в обох корони ось такого рівня, на 10 поверхів вперед. І Настя не чує людей, тобто вона робить те, до чого вона звикла, те, що вона вміє. Але повертаючись до тієї НК, до якої ти сама звикла, це твоя така зона комфорту, ти виглядаєш як до репа, тому що ти вже в цьому неорганічна. Ти доросла тьотя. Хочеться від дорослої тьоті дорослої музики. Пісня «Тьотя хоче дядю» виглядає серйозніше, ніж будь-яка Кашаса Насті Каменських. Розумієш, Настю? У Насті з Поляковою спільна хвороба. Будь-хто, хто тебе критикує, він автоматично ворог. Він не може бути людиною, яка тобі хоче побажати чогось хорошого. Ти автоматично хріновий, бо ти не кажеш, яка НК феноменальна, геніальна, сексуальна і бла-бла-бла-бла-бла. Цей список буде занадто довгим. І от, Настю, дивлячись на твою творчість зі сторони, максимальний максимум, який ти змогла реалізувати під час повномасштабного, це там 5 мільйонів переглядів під твоїм кліпом. Жодного великого хіта в період повномасштабного. Чи вважаєш ти досі себе суперуспішною? Чи вважаєш ти досі, що тобі реально заздрять? От хотілося б почути, тому що мені здається, ці артисти, які не змогли знайти себе під час повномасштабного, стають такими через те, що немає поряд об'єктивної команди, яка буде показувати реальні речі, вказувати на реальні помилки і виконувати роботу над цими помилками. А так, в тебе лицемірне оточення, яке тобі підлизує, тому що всім треба гроші, всі хочуть підмазатись, ну, типу, Шенкей, це зірка, класно працювати зіркою. І на цьому все. Немає людей, які щиро в тобі зацікавлені. А сама артистка дуже відірвана від реального життя. Ось так, друзі. Висновок наступний. Настя згубила себе, свою кар'єру, і їй вже нічого не допоможе. Навіть якщо вона випустить хіт, його не сприйматимуть серйозно. Тому що НК вже закріпилася в статусі лузерки, як і Оля Полякова. Наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні, наскільки це суб'єктивно чи об'єктивно, давайте поспілкуємось, як вам взагалі така рубрика. Якщо подобається,
Будь ласка, давайте хоча б 100-200 коментарів назбираємо, і я буду періодично випускати такі розбори. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, комент, знову ж таки, для просування цього ролику. І я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Побачимось з вами вже завтра.